Відкрита трибуна. Чи задоволені ви роботою Криворіжгазу? Довольна, ну все, у мене в порядку. Тарифи небольші, все хорошо. Незадоволена і дуже навіть незадоволена. Чому? Во-первых, газ плохого качества. Во-вторых, когда снимают счетчики на проверку, я простояла в пятницу в очереди больше часа, наверное, около полутора часов. Впереди было, наверное, человек 25, из 25 человек один счетчик был только нормальный. Я хочу сказати, що не дуже ми задоволені тим, як нас забезпечують газопостачанням, ну, тому що високі ціни, а якби отоплення так не дуже не відповідає тим цінам, які вимагають від нас держава Кривий Ріг. Ні, не задоволений, тому що счетчики повинні перевірятися за счет або їх, бо ми їм сплату робимо, або за счет бюджету. А так як вони счетчики некрасиво бракують, і тому виходить, що счетчики люди платять за свої кошти. В частності пенсіонери, бо счетчики подорожали, тому так і виходить. Я недовольна, так як дорогі тарифи, а сам газ некачественний. Нет, потому что у нас здоровые тарифы, у нас люди ставят счетчики за свой счет, но при этом счетчики у нас некачественные, да, и качество газа тоже под вопросом. Открыта трибуна.